Вітаю вас, друзі! Зараз буде дуже важлива інформація. Адже під час прямої лінії двійник Путіна азбукою Морзе прокашляв. Допоможіть! Я в полоні! Нагальні фінансові проблеми є. Є. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь обережно фейк! Ну, погодьтесь, в Україні, мабуть, немає жодної людини, яка не знає, що таке Comedy Club. КВН чи... вибачте, Петросян. І мушу визнати, на жаль, небагато хто сприймає російських скоморохів як елемент пропаганди, друзі. Навіть зараз, визнаю, більшість російських коміків потрапляють в тренди українських соцмереж. Ну а що, це ж якби гумор, яке він має відношення до політики, до війни. Ось так думають люди в Україні. Під літо, і на пляжах стане тісно. Незабаром настане літо, і на пляжах стане тісно. Тут на російському півдні дуже мало місця. Хоч і країна велика, але моря не вистачає. І ми знайшли рішення. Просто повернули півострів. Просто вернули полуостров. Російський гумор має безпосереднє відношення до агресії та кремлівської пропаганди. І сьогодні я вам це доведу. Можна сказати, що це... Тобто гумор Росії – окремий відділ ФСБ по зомбуванню суспільства третєсортними приколами, які впродовж десятиліть програмували росіян на ксенофобію, шовінізм та агресію. Зокрема, на агресію до нас, українців. Начальника, привіт! Ми маємо зрозуміти, що і гумор, і політична сатира відіграють дуже важливу роль в пропаганді, особливо у пропаганді військовій. Жарти є серйозним інструментом психологічного впливу на аудиторію. Адже завдяки такій, знаєте, легкій формі, ненав'язливій, інформацію можна передати набагато ефективніше, ніж засобами традиційного інформування. Одна річ, ось уявіть, Соловйов, бризкаючи слиною, прохрюкує «Бій укропів!» або Кисельов, це от нісенітницю несе про радіоактивний попіл. Власне, і Росія – єдина країна в світі, яка реально здатна перетворити США на радіоактивний попіл. А тепер абсолютно інша картина. Подібне скаже комік зі сцени. І люди сприймуть цю інформацію як якусь позитивну, приємну, не таку дратівливу. Ось це американці тупі! І тут я закцентую. Вся ця весела отрута роками лилася і на українські голови. Тому зараз ми з вами розберемося, чому навіть і секунди не можна дивитися російського розважального контенту. Ну, казалось би, знаєте, коли дують, можна і прикрити, щоб не простудитися. На початку головною вбиваючою мозок силою були аншлаг, Петросян і КВН. Наприкінці 80-х і до приходу Карліто Потініто гумор дійсно мав певну соціальну спрямованість. Про його якість, звісно, можна тут сперечатися, але гумористи реально висміювали та критикували владу і проблеми буття. Робить вибір сьогодні російський народ. А ви впевнені в перемозі? Так, я впевнений. Ви в побіді уверені? Так, я уверен. Слышав я слух, і сьогодні он мною провірив. Чув я чутки, і сьогодні я їх перевірив. Буде все по-моєму, а не навпаки. Але потім все абсолютно змінилось. Путін швидко зрозумів, що будувати диктатуру, яку постійно тролять із кожної сцени, а тим паче з екрану телевізора, неможливо. І соціалочка перетворилася на дуполизалочку, вибачте, на всіх гумористичних рівнях. Мужики, можна я один папірець підпишу? Починається. Чого нарядні такі? Так у Путіна ювілей. Да-да, заходь. Припиніть. Ви ж дорослі люди. Проходьте. Ну ви згадайте, в КВН так часто зверталися до Путіна, що самі того не помічаючи створили новий сучасний жанр в Росії. Алло!
Алло, Володимир Володимирович, дорого вас турбує. Що говорите? Впізнали, але все одно багатий буду. Добре, добре. Володимир Володимирович, а я чого дзвоню? Чи не могли б ви зробити ліки від шизофренії? Зробите подешевше? КВН дійсно був найпопулярнішим розважальним проєктом не тільки в Росії, а й в усьому пострадянському просторі. Повз такий пропагандистський клондайк Кремль пройти спокійно не зміг. І слегка розпахнув мундир. Трошки відкрили мундир. Ми захопимо цей світ і настане чики-чики-бум, чики-чики-бум. В КВН брали команди з усього колишнього СРСР. Але був маленький такий нюанс, який з роками все більше вкорінювався. Командам не з Росії відводились амплуа провінціалів або таких молодших братиків, які шукають прихильності Москви. І сейчас буфонада. Прямо зараз буфонада на сучасну тему «Україна та газ». Я тебя украду, я з тобою пропаду. Я не могу без тебя. Узелок завяжется, узелок развяжется. Не купите, мужики, не купите. Всі політичні і критичні жарти або просто вирізали, або виправляли так, щоб вони не зашкодили режиму. Я одразу хотів би передати слово своєму колезі. Так би мовити, прем'єр-резиденту нашої країни. А до речі, навіть в середньовіччі абсолютні монархи та феодали дозволяли придворним шутам казати правду і їх критикувати. Більше того, це можна було робити тільки шутам, бо навіть тоді розуміли, що критика корисна для влади і для суспільства. Але Путіну навіть до середньовіччя ще виходить далеко. Останнім часом Володимиру Володимировичу Путіну дуже важко працювати. Все через те, що на нього відбувається сильний психологічний тиск. КВН став справжнім інструментом російської геополітики та агресії. Починаючи з 2000-х, там виступали команди, наприклад, «Нарти» з Абхазії та «16+» з Південна Осетія, які представляли не Грузію, зверніть увагу, а вдавали, що вони якісь там незалежні держави. У 2014 році з'явилися команди «ДНР» та «ЛНР». Ну що, Донецьк на сцені, ви нас суворо не засуджуєте за одяг. Просто в нас трішки раніше західні бренди пішли. І головне, жодного слова про внутрішні проблеми. І майже жодного слова, звісно, про війну. Дерзко веде себе США. По привычке своей прикрываясь Европою. Главный хочу себя ощущать. Повернулась к России Америка попою. Подождите, а как же он? Он ее целует. Тож, сучасний КВН – це суто пропаганда. До гумору це, вибачте, не до шоу, немає більше жодного відношення. Опа, тримайся, Європа! Європа! У Росії покупати... У Росії купувати газ дуже дорого. Ну, так, да. Ну тоді Зеленський і Вова їхай, їхай в НАТО, їхай в НАТО, їхай в НАТО. Але ще одним проєктом, про який ми маємо поговорити, адже паралельно з КВН він став суперпопулярним – це Comedy Club. Коміки там дозволяли собі багато і часом навіть на межі. Жируєш, жируєш, пес! Охорону завів рожеву біцепсу! Уж валіть звідси! Валіть звідси! Заплатіть за прийом та йдіть звідси! Не собирайся, ідіть отсюда! На, деньги, на гроші мої рота роззявив буржуй! Відкривай швидше! Ось тобі! В проєктах Камеді навіть висміювали держслужбовців, корупцію та, звісно, російське бидло. Ну от, Юрій Венедиктович. Ну ось, Юрій Венедиктович велику справу зробив. Може, відпочинеш, розслабишся? Розслабишся. Ти ж
Ти що думаєш? Якщо у Росії на 10 тисяч гектарів землі менше стало, я зараз про неї менше думати буду? Кожне слово твоє, немов злиток золота найвищої проби, Юрій Венедиктович, але все одно не бережеш ти себе, відпочити треба. Але потім настав 2012 рік, і контрольний пакет Comedy Club Production за 250 мільйонів доларів купив «Газпром». І там почали просуватися абсолютно знайомі всім нам кремлівські наративи. Що ти влаштовуєш тут, скажи, в сенсі? Я просто жінок запросив до себе на дачу, а мене? Поїхали з нами. Значить так, чуєш ти, фраєр, я не жінка. Я не жінка. Як це так? А ось так, я мужик. Але ж ти Росія? Це для них я Росія. Це для них ти Росія, а для тебе я Русь. Русик я, зрозумів? Русик, ти мене неправильно зрозумів. Поїхали до мене, Наташа. Яка Наташа? Я НАТО. Це для них ти НАТО, а для мене ти Наташа. Після повномасштабного вторгнення склався цілий пул так званих зет-гумористів, які відкрито підтримали агресію і почали розповсюджувати ненависть до України. І коли я узнав про спецоперації, І коли я дізнався про спецоперацію, я негайно подзвонив до керівництва телебачення і сказав, якщо будуть фронтові бригади, я готовий записатись та поїхати виступати та підтримувати дух наших бійців. Ось що я сказав. Таких треба судити не тільки за військові злочини, а й за злочини, вибачте, проти гумору. Кажуть, що зараз поляки так розгнівалися, що хочуть від Росії виплати за події 1613 року, під час яких Іван Сусанін завів до дрімучого лісу польсько-литовських інтервентів. Ну тепер чекаємо претензій від німців за огидний сервіс під час зимового купання на Чудському озері. Ось, наприклад, актори колись популярного в Україні серіалу «Реальні пацани». Вони взагалі відправилися підтримувати поранених окупантів. Я б їх сказав, тепер називати варто «Реальні упирі». А може ще відос записати? В мене однокласник в шпиталі лежить, він з Донбасу після СВО. Там ще й інші пацани. Якщо б ви їм привіт передали, вони б зраділи. Чого привіт передати? Куди їхати? Але є і реально смішний жарт від них. Звукорежисер цього серіалу відправився на так звану СВО найманцем і загинув. Здорово, вулиця Центральна. Привіт, вулиця Центральна, найцентральніша, а Вадюха – самий центровий. Привіт. Привіт. До речі, ще раз цей жарт повторив один із сценаристів «Уральських пельменів». Пам'ятаєте цей пекельний лепрозорій? Автор «Уральських пельменей» Ігор Істомин загинув під час спеціальної військової операції в Україні. 51-річний чоловік рік вважався зниклим безвісти. Родичі не знали, де він. Актори «Однажды в Росії» Азамат Мусагалиев та Денис Дорохов теж доволі відомі в нас, до речі. Вони відвідали окуповані території та виступили перед російськими окупантами з патріотичним номером. Дуже вражає це місце, реально чіпає за душу. Ми ще дізналися багато історій, пов'язаних з цим місцем. Чесно кажучи, коли розповідали, аж сироти виступали на шкірі. Що могли б побажати мешканцям Донбасу в таку важливу для нас дату? Найголовніше – мирного неба над головою і здоров'я. І за це вони вже заробили собі місце на стендапі під час Нюрнберзького трибуналу. Підтримали війну багато інших російських блазнів. Винокур, Гальців і, звісно, Мішенька Галустян, дружочок Кадирова. Гарний рух, дійсно. Найголовніше в цьому, щоб не було примусу. Хочеш вступити – вступай до лав юнармії. А ти в армії служив? Ні, строкову службу я не служив. Ви знаєте всі, що... Какая нагрузка. Ви знаєте, яке навантаження на нашому президентові? Дякуючи Богу, він нас фізично радує, спортивний. І взагалі-то я радів, я бачив вас на коні. Спортивний. І, в общем-то, я радувався, бачив вас на коні. Але є такі, що продовжують мовчати, аби не втратити ключики від дармових грошенят. Наприклад, Нурлан Сабуров ЧБД вирішив провести концертний тур в Штатах, в той час, як його шанувальники скидають бомби на українські міста. І там Нурлана попросили висловити свою позицію щодо злочинів Росії, на що він гіденько так пожартував, щоб прямо не відповідати на
абсолютно логічне питання. Вибачте, це місячні чи що відбувається? Ось вам інший стендапер-правдолюб – Стас Старовойтов. Він взагалі повторює тези пропаганди про 8 літ бомбілі Донбас. Друзі, роками російські гумористи були інструментом такої м'якої пропаганди, з допомогою яких Кремль просував свої наративи. І робить це й надалі. Тому, коли наступного разу ви обираєте, чим розважитись за вечерею, то подумайте, що ви клацаєте на Ютубі, якою мовою ви це клацаєте. Краще просто дивіться українське. Адже цьому фейку я, напевно, поставлю 10 гойт із 10. Адже це вже не смішно, що українці досі дивляться цю не нашу Рашу.